З нами на зв'язку Роман Костенко, заступник голови фракції «Голос» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити. Доброго дня, навзаєм. Сьогодні звернула увагу, ви опублікували відео прекрасне. Давайте з позитивного почнемо. Валерій Федорович, до речі, вам подякував за роботу, вам і вашим хлопцям, що теж приємно. Ви показали результати роботи на відео, на якому 100 вражень ворожих цілей ударним дроном «Перун». Розкажіть, будь ласка, ну наскільки ж він вправний? Ну, те, що можу розказати, це український дрон, який був розроблений нашими спеціалістами, який ефективно, скажімо так, знищує російську техніку, бореться з різними видами радіоелектронної боротьби, ну і допомагає нам наближати перемогу. А що ви скажете, наскільки зараз складно робити ось такі, ну, подібні розробки нових комплексів? Ну, я скажу, нелегко, там є багато нюансів, в тому числі бюрократичних, але останнім часом і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, і позиція керівництва держави про те, що роблять багато для того, щоб спростити всі ці речі. Це зброя майбутнього, і ця зброя вже зараз допомагає нищити ворога. Я скажу, це багато, у нас декілька там екіпажів різних працює в плані, є, ну, я маю на увазі команд, скажімо так, да, є «Перун», є там інші, я не хочу їх називати, бо можливо хлопці там в них є якесь своє бачення. І по факту речі, яких не мало бути в природі на початку цієї війни, бо у нас дрони були не дуже розвинуті, вони зараз просто знищують там батальйони російської техніки. І Україна зараз це визнає, навіть і країни, які входять в Північно-Атлантичний блок, в НАТО і інші країни, які не входять. Україна зараз це передова країна по використанню дронів, як ударних, так і розвідувальних, в комплексі з артилерією, без артилерії, по застосуванню їх там на далекій відстані. І в цьому ми можемо ділитися своїм досвідом, перспективі і по виробництву їх, і по застосуванні їх в сучасному бою. Тому що навіть наші партнери говорять, що вони зараз свої концепції переглядають, тому що так застосовувати дрони і таку користь, яку ми змогли, скажімо, з них витягнути, ну, немає в концепції ведення бойових дій жодної країни. Ну, я маю на увазі від тактичного рівня до стратегічного. Якщо ми говоримо от саме про ці ударні дрони, про перунів, так, то чи є якісь у них певні особливості, чим вони відрізняються, приміром, від інших розробок? Ну, знаєте, це, як правило, коли ми можемо говоримо про такі технічні речі, це вже там з цього можна робити висновок для тих же самого противника, з чим потім боротися. Вони, в них є певні особливості, вони досить результативні, всі професіонали, які працюють, знають про них, як вони працюють. Тому я думаю, що коли ми переможемо, можна буде трохи більше про них розказати. Зараз важливо знати, що є такий дрон, є такі команди, які знищують ворога і наближають нашу перемогу. Це точно. Ну, добре, що щось робиться. Я думаю, що так, після перемоги ми з вами обов'язково про це поговоримо. Сили наснаги тоді нашим хлопцям, які вправно володіють ось цими штуками. Це дійсно класно. Давайте, пане Романе, поговоримо з вами трошки про поточну ситуацію на фронті. Зокрема, у нас починається тиждень. Чи можемо говорити зараз, що противник на певних ділянках фронту вже втратив ініціативу? Чи це всюди відбувається? Як ви зараз оцінюєте ситуацію загалом? Ну, тут, знаєте, тут складно сказати, кожен день він несе свій характер бойових дій, але що можна сказати точно, наприклад, що тут на Херсонському напрямку, да, противник стоїть в обороні і досить сильно, скажімо так, боїться наших дій. У нас є певні успіхи тут, успіхи, яких, в принципі, мало хто очікував. І, скажімо так, вони за гранню, взагалі, скажімо так, ведення бойових дій, які тут відбувалися. Але, я думаю, про них ми там частково дізнаємось трохи пізніше, але певні успіхи є. Противник тут стоїть, він не має ініціатив, він стоїть в глухій обороні, його основне завдання – не допустити нашого прориву на лівий берег. Я думаю, що тут можна сказати, що ініціатива за нами. На східному напрямку, там, я думаю, що противник
все ж таки бореться за ініціативу, і вона невеликим, але за ним, тому що він там має перевагу, і в нього до сих пір стоїть завдання, це, скажімо, брати адмінкордони Луганської, Донецької областей під свій контроль, плюс оця тема про вагнерівців, що вони були там результативні, а тепер десантні частини зайшли, вони не можуть нічого зробити. Скажем, і вони намагаються там щось зробити, і тому вони постійно кидають в атаку свої підрозділи, намагаючись їх якось, скажем, ну, взяти якусь перевагу, в тому числі ініціативу. Але наші сили оборони удачно відбиваються атаки, але противник все-таки атакує. Як правило, ті, хто атакують, ті мають ініціативу. Що стосується Запорізького такого, знаєте, найбільш активного напрямку зараз і того напрямку, який для нас найбільш важливий з точки зору там привернення нашої уваги, тому що ми бачимо, що там наші війська активнічують, то там наші війська практично вигризають кожен метр у противника. І я скажу так, що ми робимо більше, мабуть, ніж би зробила будь-яка інша армія в світі, тому що, ну, таких ліній оборони побудовано на такому рівні, ну, я там вивчав військову воєнну історію, я не пам'ятаю. Це навіть за рахунок того, що там новітні інженерні засоби, міни, мінування, ворог там в рази перевищив масштаби мінування і замінував там десятки разів більше, ніж це потрібно там за якимись там, скажімо, установленими нормами, скажімо, норми. І, але при цьому ми просуваємося і по метру вигризаємо цю територію. Головне, звичайно, це прорвати першу лінію, дійти до неї. Бо навіть коли ми говоримо про сіру зону, де наші війська просуваються до їх перших ліній, у них там, ну, просто батальйони сидять. Казалось би, сіра зона, там нікого не повинно бути. Але вони там також розмістили свої війська, тому що бояться, що ми туди пройдемо. Тому ситуація там складна, але не дивлячись на що, не дивлячись на перевагу противника, наші війська по метру просуваються. Тому тримаємо кулаки. Тобто, Романе, робимо висновок, щоб там не говорили, але з живою силою у них якби все в порядку, так, у противника? Та я вам скажу так, що в них з усім в порядку. І з живою силою, і з артилерією, і з авіацією. В них в цьому ж, я кажу, і нонсенс, що при тому, що противник практично у всьому нас переважає, ми просуваємось. Це, скажімо, якби це просто на картах розкладати, от мається на увазі на військових картах, то, ну, хтось би сказав, та ні, це неможливо. От у них є переважаючі сили противника, вам потрібно знищити їх наступальний потенціал, потім тільки просуватися. Ми його нищимо і паралельно просуваємось. Це така тактика в наших, скажімо, командирів, і вона зараз маємо те, що маємо. Давайте повернемося ще до Херсонського напрямку. Ми з ОК «Південь» говорили про те, що там на Антонівському мосту, і ми це бачили, і читали, чули, потужна бойова робота триває. Чи можете нам, якщо, звісно, можете розказати якісь деталі, що відбувається там? Ну, я думаю, що неправильно було б розповідати більше, ніж дають зараз офіційні. Я, звичайно, знаю про ситуацію, яка там відбувається. Скажу так, наші сили оборони – це герої, вони роблять неможливе і будуть робити це далі. І ми будемо їм у всьому цьому допомагати. А далі всю офіційну інформацію я б хотів би, щоб все ж таки розповідали зараз, на даний момент. Бо я скажу, ситуація в тому, скажімо так, в районі Антоновського мосту, вона є складною, але наші сили оборони не перший раз в таких ситуаціях. Якщо вже про Південь, що ви скажете з приводу того, що відбувається в Криму? Можливо, вам відомо, сьогодні Міноборони опублікувало відео з прогнозом погоди для Криму. Це як певний натяк, вочевидь, на щось? Ну, у нас є сили і засоби, які, скажімо так, можуть міняти погоду в Криму. Я сподіваюся на це і натяк. Ми розуміємо, що в Криму стоїть десь 5 аеродромів російських, які мають там, скажімо, літальні апарати різних типів, які завдають або завдають удари, або дислокуються там. Тому, я скажу, переміна погоди, вона може досить сильно вплинути на розташування і їх в тому числі. Останнє, що запитаю вас уже, як у секретаря Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони, з приводу загрози на Запорізькій АЕС. Ми знаємо дату, озвучували її, начебто окупанти хочуть виїхати до 5 липня. Цей тиждень може бути для нас тривожним. Як ви вважаєте, чи вдасться Путін до тих кроків, до яких би нам не хотілося, щоб вони вдавались, росіяни, маю на увазі?
Ну, дивіться, я не знаю, чи це буде там цей тиждень. Ми маємо бути на сторожі весь час. Коли така станція в руках терористів, то загроза є постійна. З самого початку, як вони тільки її захопили, вони вже показали, що вони не перед чим не зупиняться і на Новокаховській дамбі. Те, що було ГЕС зруйновано, та і до цього ми бачимо, що терористичні акти майже кожного дня, ракети, шахіди, наносення артилерійських ударів по просто містам і селам. Тому ми не можемо сказати, і ніхто в світі не може сказати, що Путін цього не зробить. Я думаю, якщо запитати, скажімо так, опитування навіть серед лідерів держав світу, то, мабуть, 80% скаже, ми не впевнені, що він цього не зробить, а навпаки, впевнені, що він може це зробити. Тому це мапа з гранатою, ніхто не знає, коли вона вибухне. Шкода, але будемо стежити і будемо готуватися до будь-якого варіанту подій. Це важливо. Дякую, Романе, вам за роботу вашу. Вітання хлопцям. Завжди рада бачити. Роман Костенко був з нами на зв'язку, заступник голови фракції «Голос» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.